У Хусті колишній 12-й дитсадок руками на замку. Поза як потреби свого часу у ньому не було, то його зачинили. Натомість відкрили у тутешніх приміщенні інші освітні структури. Свого часу тут знаходилися філії Дрогобицького державного педагогічного університету імені Івана Франка. Юридичні процеси про передачу майна ще тривають. Та це не єдина проблема міської влади, пов'язана з орендарями. Але на сьогоднішній день там ще залишаються дві структури – це методкабінет і центр позашкільної роботи районного відділу освіти. Ми зверталися вже декілька разів з проханням вивести, оскільки договір про оренду вже завершено. І тим більше, що центр позашкільної роботи вже приписаний, як перейшов на постійне місце проживання у Криву, тому нам треба, щоб вони переселилися, але все, що ми можемо інше, ми робимо. Районному методичному кабінету та центру позашкільної роботи договір оренди яких скінчився, вже незабаром теж доведеться покинути колись вподобане для роботи місце. Головний освітянин Хуста каже, що питання функціонування дитсадка тут тільки питання часу, і вже через рік дошкільнята повернуться на свою територію. Цей проект розрахований на декілька років. Цього року ми його не завершуємо. Там планується бути 7 груп дошкільного навчального закладу. Роботи йдуть практично заплановані на цей рік. Роботи вже частково виконані, в більшій навіть мірі, ніж частково. 2 мільйони вже використано, всього 3 передбачено на цей рік. Загальна кошторисна вартість реконструкції дитсадка складає понад 12 мільйонів гривень. Стартували ж роботи торік, а завершити їх, згідно з угодою, підрядники мають вже року наступного. У вересні місяці прошлого року, 2017, була заключена угода на виконання робіт, виконання роботи по заміні дерев'яних конструкцій даху, самого покриття даху і деталей по перекриттю, які можливо було зробити в той період. На цей рік заплановані роботи по внутрішнім роботам, тобто по заміні вікон, системи опалення, водопроводу, каналізації, будівельних робіт внутрішніх, по заміні перестінок, згідно креслень наданих. Дах вже відремонтований, вкрита будівля металочерепицею, частково проведена заміна вікон та дверей. У лівому крилі дитсадка, у 4 корпусах вже встановлені нові металопластикові вікна. У правому ще бачимо старі дерев'яні, однак і їх незабаром замінять. Крім того, що почали підрядники і внутрішні ремонтні роботи у пустих приміщеннях, стартувало й будівництво котельні. Роботи йдуть активно. Якщо так, якщо все буде в нормі з коштами, я думаю, що на наступний рік ми будемо говорити про завершення реконструкції цього садочка. Це дуже потрібний нам дошкільний навчальний заклад, тому що він розташований територіально так, де близько інших садочків немає. Всі жителі того мікрорайону змушені водити більше до центру. Розрахований садок на 200 дітей. Думаю, що треба, тому що у нас не вистачає дитячих садочків. І треба, коли дитина ще народжується, та, наприклад, мій внук, зразу, коли народжуються діти, і зразу стають на чергу в садочок. Так що садочок нам не помішає. Проживаємо недавно, років 10, не більше. Наші дітки в той садочок не ходили, але я вважаю, що потрібно. Тому що район великий, населення багато, так що чому ні? Раніше було добре, було б добре, щоб басейн був для дітей. Не тільки басейн, якась зелена площадка, і щоб садочки були безкоштовно повністю. За рахунок держави. Дошкільному навчальному закладу дають друге дихання. До слова, подвір'я також приведуть до ладу. Оновлять ігрові майданчики, зелені зони, альтанки та басейн.